Поранених, віднайди зниклих безвісти. Визволи усіх тих, які ще сьогодні перебувають у російському полоні, на окупованих територіях. Господи, поверни додому усіх розпорошених і розсіяних своєї батьківщини цією війною. Шановні присутні, я прошу вас зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять українських героїв різних часів, які боролися за свободу і незалежність України та віддали своє життя за неї. Пам'ятаємо, через що пройшов український народ, бачимо, що загрожує, б'ємось проти ворога і знаємо, що ми вміємо. Вміємо перемагати і переможемо. Українські діти на українських площах і вулицях так само святкуватимуть українську незалежність. Наші онуки святкуватимуть, їхні онуки так само разом з друзями нашої держави із союзниками та партнерами України, яких Україна сама собі обиратиме завжди вільно. Ми дамо Україні таку силу, якої достатньо, щоб перемагати завжди, і будемо жорстко ставитись до усіх, хто намагається розбити зсередини, розпродати, послабити силу українську. Разом ми відбудуємо Україну і прагнемо зробити вашу країну частиною євроатлантичної спільноти. Наше бачення сьогодні – це сильна Україна в сильній Європі. Я вірю, що Україна одного дня стане членом як Європейського Союзу, так і НАТО. Агресор не визначатиме долю України. Хай живе незалежна жна Україна. Хай живе братерство між українською і португальською народами. Слава Україні! We celebrate a nation that over the last 18 months have inspired and impressed the world with its determination, its unity, its bravery, perseverance, creativity, and skill.
And let me be clear on behalf of all Norwegians and all the Ukrainians who now live in Norway. We look forward to the day when you can devote all of these strengths in full to rebuild your country, a country able to prosper through a just and sustainable peace. And let me assure you, Norway will stand by you until that day and beyond. On this Independence Day, we cannot celebrate fully because the aggression against Ukraine continues. But we surely can celebrate the unbreakable spirit of Ukraine, knowing that in the end, Ukraine will win. No one can have any doubt that heroic and patriotic spirit of 44 million Ukrainians can ever be broken. Бойовий прапор зі стрічкою з божественним наймуванням.